Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Телеграм-канали пишуть про аварію кортежу сина Лукашенко поблизу Мінська через слизьку дорогу. Автівка, яка везла сина Лукашенка, злетіла та влетіла у бетонні опори мосту. Коля Лукашенко в реанімації, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Стан дуже важкий, втім загинув тільки водій. Решту автівці вижили, адже вона броньована та підсилена додатковою рамою. Силовики Лукашенка не виключають і диверсію, розглядають всі версії, не тільки втрата керування, а й залякування Лукашенка Кремлем, оскільки той знову тисне на Кремль щодо переговорів та став на сторону наших союзників. Про роль самого Лукашенка в переговорах говорив і нардеп Шевченко, який здав Зеленського та Єрмака, зазнаючи, що не хотіли завершення війни. Через переговори його хотіли вбити, далі мовою оригіналу. 24 лютого 2022 року ми всі в Києві відчули, що таке повномасштабне вторгнення. І моя сім'я теж, як і ваші всі сім'ї, проснулися вранці у 5:30 від взривів ракет. Багато можна розказувати, хто що робив, які всі герої, хто на такі таке інше. Я особисто хочу розповісти свою історію, що я робив. 25 лютого президент Зеленський офіційно публічно виступив і сказав, що він готовий до перемовин з Російською Федерацією, щоб знайти якісь спільні речі та зупинити цю війну. Є офіційне відео, я вам покажу далі, або в телеграм-каналі можете подивитися це відео. Я особисто з 26 лютого, через те, що Кирил Буданов, начальник ГУР МО, дуже наполегливо казав, що нам потрібні ці перемовини, тому що, в принципі, у нас не вистачало боєкомплектів, запасів, зброї та інше, і російська навала перерізала нам напрямок на Західну Україну, тобто оттуда повинні були прийти нам допомога. Тому ці перемовини, в принципі, вони були такі життєво необхідні. І я практично цілі сутки вів розмови з Лукашенко, з Олександром Григоровичем, президентом Білорусі, хоч нас його не визнають. Але якраз ці мої відносини, які були до цього, вони сприяли тому, що він якби повірив мені, і я переконав його позвонити особисто Зеленському і надати гарантії, тому що наша група переговорна буде в безпеці в Мінську, коли приїде на перемовину. У нас залишалося не дуже багато часу, тому що росіяни чекали у Мінську, і практично через годину вже повинні були оттуда уїхати до Москви. Часу було дуже мало, і практично все вже зривалося. Тобто, я вже все думав, що ніяких перемовин не буде, і що далі Росія буде наступати на Київ. Але врешті-решт ми це зробили, і Лукашенко подзвонив Зеленському, той погодився, відправив цю групу, і перемовини, перший їх тур, здійснилися під Гомелем. Навіть коли потрібно було нашу групу доставити польськими вертольотами, а це натовські вертольоти, до Білорусі з Польщі, теж мені прийшлося включатися і вмовляти Лукашенка це зробити. Він на це пішов ради того, щоб зупинити війну. І тому можна по-різному до нього ставитися, що він там-то дав там військовим проход, Україна або не дав. Ще раз вам скажу, може хто не знає, його ніхто не питав. Російська влада, російські війська не питали Лукашенка особисто, ні його уряд, чи проходити, чи не проходити. У них були навчання, там якісь, і під видом навчання вони зайшли на нашу територію. І мене взагалі дуже дивує, коли всі скують там мене і Лукашенка, забувають, хто головний винуватець цього, тобто Володимир Путін. Тобто з ним все якби ясно, а винний завжди хтось у нас третій. Так от, завдяки цим перемовинам вдалося зробити так, що війська російські від Києва відійшли. І тому ми зараз сидимо тут в парламенті і відмічаємо цю страшну дату для нас, тобто друга річна дата нападу повномасштабного на Україну. Російської навали. Але якби тоді мені вдалося доїхати на перемовину це, а мені просто не дали, а одну людину вбили, а мене навіть потім чуть не вбили, то, може, історія пішла в інший бік. А так сталося, як сталося. Тому будемо чекати, коли Володимир Олександрович доведе, що його курс політичний правильний, він говорить, що все буде добре, що ми переможемо, що ми дійдемо до всіх цих кордонів якогось там року. У нього є на це ще час. Він переформатував керівництво військової України, звільнив Залужного, призначив Сирського. У нього є на це повноваження.
Але я нагадую, що з точки зору Конституції, 20 травня ці повноваження закінчуються. І тоді парламент повинен вирішувати, що робити далі. Якщо хочете подивитися, як насправді перемовини ці організовувалися, переходьте на мій телеграм-канал, посилки. Там я публікую відео, яке ви не бачили, де сам Лукашенко говорить, як це відбувалося. Я вірю в те, що ми збережемо нашу самостійність державну нашу. Я вірю в те, що ми знайдемо здоровий глузд, і нам допоможе Сполучені Штати, і Великобританія, і Китай, і та ж Білорусь, той же Лукашенко допоможе нам зробити так, щоб ми через політичні компроміси зупинили цю війну, зберегли свою незалежність і повернули принаймні частину території, яку Росія нас окупувала. Наснаги нам, тримаємося. Нагадаємо, минулого літа співробітника Служби безпеки України Дмитра Бакаєва знайшли мертвим у своєму кабінеті. За даними телеграм-каналі, він мав чорну папку на зрадників у вищому керівництві. За це його і прибрали. Новина була справжнім вибухом у Києві, пише телеграм-канал «Топор помсти». Папка, втім, таки попала до Залужного. Схожа і інша ситуація на початку війни. Банкір-учасник україно-російських переговорів Денис Кірєєв, якого навесні ліквідували як російського шпигуна, був штатним працівником УХУР Міністерства оборони, заявив інтерв'ю Радіо Свобода керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Будану. Саме про нього говорить нардеп Шевченко у цьому відео. Чи був Кирєєв російським шпигуном? Однозначно ні, не був. Це, мабуть, єдине, що я вам прокоментую. Я поділяю думку і вірю фактам, що пан Кирєєв був вбитий в Авдіївці СБУ, коли вони, співробітники СБУ, проводили західи щодо цієї особи. Це факт зафіксовано, це є у матеріалах розслідування, все інше розслідування веде ДБР. Я не маю права коментувати цю інформацію. Те, що його вбили в цій Авдіївці співробітники, це факт, відповів Буданов. За словами Буданова, співробітники СБУ запросили Кирєєва до центральної будівлі спецслужби, проте за кілька кварталів від цієї будівлі вбили. Фактами є людину, яка їхала на запрошення СБУ у будівлю СБУ за 200 метрів, не доїжджаючи будівлі. Перехоплюють, відвозять трошки далі, ніж цю будівлю, а труп викидають на вулицю. Ось факти, все сказав Буданов. З цього приводу Буданов бачився тоді іще головою СБУ Іваном Бакановим. Це була їхня остання зустріч. Буданов пояснив, що Кирєєву дали завдання затягнути переговори з Росією, щоб виграти час, оскільки пан Кирєєв особисто здав двох осіб з того переговорного процесу, які представляли російську сторону. На запитання, хто, на думку Буданова, міг підлаштувати вбивство, очільник ГУР відповів, що у цих людей було на меті не допустити того, щоб ми втрутилися в чужу гру і затягнули цей процес для того, щоб дозволили нашим ССУ, скажімо так, зробити певні дії по відсічі ворога. Якщо ви пам'ятаєте ці події, то тоді ситуація була близька до критичної. Думаю, ви гарно маєте це пам'ятати. І була певна кількість людей, яка, скажімо так, не дуже хотіла, щоб Україна перемогла. Це моя особиста думка, ще раз підкреслюю, висловився Буданов. На уточнення, чи ці люди з України, він зазначив, перш за все, з української сторони. Це перш за все. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!